Два роки тому російське військо атакувало з літаків пологовий будинок у Маріуполі. Тоді від ударів загинуло троє людей, серед них дитина. Щонайменше 17 зазнали поранень. Своїми спогадами про ті страшні події поділилися очевидці цього злочину. Сюжет Михайла Манолюка. Далі. Роддом. Авіація зробила по роддому. От вам росіяни. Повсюди друзки, скла та шматки будівельного матеріалу, сльози, біль і страх. Два роки тому російські війська розбомбили лікарню та пологовий будинок в Маріуполі. Це епіцентр, зброшеної бомби. Олена кількома днями раніше народила дитину і ще перебувала в медзакладі, коли туди прилетіла авіабомба. Пам'ятаю, що я почула звук літака. Я тільки піднялася, ну, якби з ліжка, дитина була в мене на руках. Я тільки от зробила перший крок, і все. Тут, ну, пройшов, тобто впала ця бомба, тобто відбувся дуже, ну, гучний вибух. Жінку відкинуло вибуховою хвилею, вона знепритомніла. Та лежала головою до стіни біля дверей. Дитина була у мене, тобто вона була під животом, тобто я якби її закрила. Я обернулася назад до вікна. Там вже не було нічого, тобто вікна не було, просто шумів вітер, вийшла в коридор, тобто піднялася, вийшла. В коридорі теж от та вітер гуляє. Пологовий залишився без вікон і дверей. Поранені жінки, лікарі, діти. Олена з немовлям одразу спустилася в підвал, адже росіяни могли скинути на медзаклад ще одну бомбу. Мені довелося от пробиратися через от ці обламки там, скла. Дверей, люди, ну, кричали, хтось, ну, багато людей було у крові. Нічого серйозного не було. Єдине у моїй дитині, тобто, було ці маленькі осколки на лиці. І моя дитина, він, відомо, впав от як в глибокий сон. Тобто, я дуже боялася, що, ну, що з ним щось сталося. Так, у нього от була 6-го день рождения, да? Міш, попригаєш на диванчик? Ну, попригай чуть-чуть. Михасику, який не боїться позувати на камеру, тоді було лише 3 дні. Він навіть не здогадувався, що російські терористи хочуть вбити його разом з мамою. Я зовсім не очікувала. Мій чоловік вважав, що, ну, що я перебуваю в роддомі, що це безпечне місце для мене та нашої дитини, ну, на той час. І він мене, ну, благав, що, будь ласка, якомога довше, ну, залишайся там, бо вдома було небезпечніше. Та сподіватися на безпеку від російської армії – це все одно, що не вірити самому собі. Бо в окупантів єдина мета – знищити українців. І тоді загинула дівчина, яка чекала дитину, ну, загинула її дитина. І ще я знаю, що одна дівчинка теж, яка ще не вспіла, ну, не успіла народити, в неї пробився, ну, живіт, і вона теж, ця дитина померла. Бо це був шок, тому що я розуміла, що там багато було породіль, багато було місцевих жителів, тому що мешканців, тому що всі вважали, що лікарня – це безпечне місце. Тому туди йшли не тільки вагітні породілля, а там також були звичайні люди. Бомбити пологовий наказав російський офіцер-терорист Сергій Атрощенко, уродженець міста Овруч Житомирської області. Саме літаки з його полку протягом березня 2022 року завдали руйнівні удари по Маріуполю. Сила удару найбільше прийшлася до того корпусу. Це страшне. У мене немає слів, щоб описати свої відчуття. Ні, я народжувала, я була вагітна, і 6-го ми вже десь тиждень знаходились у підвалі перед пологами. Жанна з новонародженою донькою незадовго до авіаудару поїхала додому. Каже, внутрішній голос підказував, що тут має щось статися. У мене були такі відчуття, що я повинна піти, хоча не знаю, це якось внутрішнє таке відчуття. Хоча мене лікарі, які там оглядали, вони мені пропонували щодобу знаходитись.
Пологовий будинок в Маріуполі досі ніхто не відновив, хоча це був сучасний медзаклад. Саме це здання так от і стоїть, як тобто його не ремонтували, його не знесли, воно стоїть отак от в тому ж самому стані. 9 березня стало для маріупольців чорним днем у календарі. Ці страшні події тяжко пригадувати, але ще тяжче їх забути. І Олена, і Жанна вірять, що Маріуполь повернеться в Україну, адже до окупації це місто було справжньою перлиною українського сходу. Звісно, я хотіла би показати український Маріуполь своїй доньці, показати, де вона народилась. Михайло Манилюк, подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.